І далі про дітей. Україна повернула 3 дітей з Херсонщини на підконтрольну територію. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Це наслідок роботи Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Міністерства реінтеграції, благодійної організації, органів опіки та піклування та служби у справах дітей. Батьки та діти тепер працюють з психологами, їм надають необхідну медичну допомогу. Ну, загалом, від початку 2023 року на підконтрольній Україні території повернули 146 дітей з Херсонщини. І в ці хвилини у Брюсселі перебуває уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. У нього там проходять зустрічі щодо повернення українських дітей з російської неволі. Пан Дмитро зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас. Добрий вечір, Україна. Добрий вечір, студія. Добрий вечір вам. Ви берете участь у конференції Європейської мережі омбудсменів у Брюсселі. Які питання там піднімаєте перед колегами? І чи пропонують вони нам допомогу, чи, можливо, посередництво у поверненні наших дітей? Так, пропонують. Можу сказати, що я сюди прибув з іншої міжнародної конференції, з Копенгагена. Там було більше 300 учасників, дуже багато моїх колег з усього світу. Ми провели дуже багато двосторонніх зустрічей. Завжди я піднімаю питання сприяння повернення українських дітей з території Російської Федерації, а також цивільних заручників і військовополонених. Сьогодні в Брюсселі, знаєте, питання України номер один. Це іще на тлі того, що вчора Єврокомісія офіційно оприлюднила звіт щодо рекомендації розпочати процес перемовин про вступ України до Європейського Союзу. Це якраз мережа європейських омбудсманів, вони якраз представляють країни, які є членами Європейського Союзу, всі підходять. І всі, знаєте, кажуть одне питання. Ви ж розумієте, що захист прав людини – це питання номер один, яке буде аналізувати Європейська комісія перед тим, як остаточно голосувати за прийняття України до лав Європейського Союзу. Я кажу, так, це дійсно для нас питання номер один, ми їм постійно займаємося, але і поруч з цим я піднімаю перед ними питання, що коли ви бачите порушення прав громадян України, коли Російська Федерація цинічно депортує, продовжує депортувати українських дітей, коли тримає в заручниках тисячі цивільних заручників, коли порушуються Женевські конвенції, не дотримуються захист прав військовополонених. Ми ж теж не повинні мовчати. Отже, на тлі того, що ви будете перевіряти, як ми дотримуємося і виконуємо всі міжнародні свої зобов'язання, а чи в тому числі не варто піднімати питання і по Російській Федерації, що нам треба вимагати, щоб вони виконували весь спектр там Женевських конвенцій, інше законодавство, пов'язано з захистом прав дітей. І на цьому тлі я завжди їм пропоную, будь ласка, долучайтесь. У вас є свій досвід, у вас є свої можливості. Ви в тому числі можете шукати партнерів, які будуть прямо чи опосередковано тиснути на Російську Федерацію. Бо все рівно задача номер один у нас, як у держави, у України, це повернути всіх, кого незаконно затримала і утримує Російська Федерація. В першу чергу зрозуміло, що це питання номер один. Не можу розкривати багато деталей, але є конкретні пропозиції з боку наших партнерів, з боку якраз країн, які можуть тиснути на Російську Федерацію. Я сподіваюся, що в найближчому майбутньому всі ми побачимо результати такої комунікації, яку я веду і сьогодні в Брюсселі, і вчора в Копенгагені. Якщо можна, у загальних рисах, не називаючи, звісно, деталей, загалом, як зараз просувається практична робота з повернення українських дітей? Про скількох дітей, які в заручниках в Росії, відомо? Як саме блокує країна-агресорка процес повернення? Як ми отримуємо інформацію? Чи діляться з нами інформацією про дітей? Росіяни не діляться інформацією про українських дітей ні з ким, ні з Україною, ні з посередниками. Нам відомо про більше ніж 19,5 тисяч українських дітей. Ми приблизно розуміємо, де вони знаходяться, що з ними відбувається, як Російська Федерація їх депортувала, але цифра набагато більша. І у нас йде процес як щодо верифікації даних про українських дітей, де вони знаходяться на території Російської Федерації, і паралельно ми працюємо
по конкретним кейсам дітей, яких ми плануємо повертати. Ми плануємо повернути абсолютно всіх дітей, але ми все рівно розуміємо, що це процес, він затягується, оформлення якихось документів, комунікація через наших посередників, які є, скажу так. Але станом на зараз одна країна, яка показала реальний механізм повернення українських дітей з території Російської Федерації, це Катар. Ми точно не будемо зупинятись на одному посереднику, але станом на зараз можу повідомити, що ми працюємо постійно над тим, щоб діти повертались. І в найближчому майбутньому ви точно побачите нову позитивну інформацію щодо повернення українських дітей з території Російської Федерації, а також тимчасово окупованої території України. Пане Дмитре, ми чекаємо цієї хвилини щодня і щохвилини точно. Дуже сподіваємося на це. Дякуємо за вашу роботу. Це Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Також дякую вам за ваш час, який ви нам приділили. Успіхів вам. Дякую. Все добре. Все буде Україна. Однозначно.